волонтерські акції до Дня сім'ї, де недавно сірий паркан на вулиці Соборній вже майорить арт-шедеврами та вабить око смілян. Днями яскравих барв додали йому і юні колегіанти. Ми дуже багато разів з нашим саме шкільним учнівським парламентом ми збиралися, обговорювали ідеї щодо цього малюнка. Але вийшло так, що прийшовши сюди, побачивши наші стіни, з якими потрібно буде працювати, ідея в нас трошечки змінилася. І тому ми вирішили, ми теж наш малюнок прив'язаний до сім'ї, але який буде символізувати любов, мир, добро, квітучість. І це саме, об'єднавши в цьому малюнку, ми покажемо, що наші діти за те, щоб сім'ї були цілими, щоб зберігалася в них любов, щоб діти жили у мирі, добрі, коханні, щоб вони це все відчували. Створювати композицію взялися із задоволенням. Робота знайшлася усім, бо якщо з малюнком визначилися заздалегідь, то відтінки кольорів підбирали, змішуючи різні фарби на місці. А ми взагалі зображуємо ілюстрацію про сім'ю, в якій є мир, любов, злагода. Тут зображена дитина, яка щаслива, і вона оточена любов'ю, яка необхідна кожній дитині. Яка діляночка робота тобі, як місто рожевий кольор обрала собі? Чому? Тому що рожевий кольор схожий на червоний, а він позначає любов, це символічно, тому що рожевий. За час роботи над створенням монументального живопису учні різних класів стали однією командою. Адже спільна мета, запевняють, об'єднує. Нам всім дуже сподобалася ця праця, адже це для нас новий досвід. Також ми більш зблизилися з іншими класами, адже тут в цьому проєкті участвували не тільки 10 клас, а 9, 8. Перехожі раділи ініціативі дітей, адже в даному випадку це час однозначно витрачений з користю. Приємно, запевняють, дивитися і на зайнятість школярів, і на результат їхньої праці. Не хорошо, мені дуже подобається. Я йду все время, я дивлюсь. Це прикрашає місто. І це доволі непогано через те, що є організовуються діти, що вони чимось займалися разом. Позитивно ставлюся. За кілька годин юні колегіанти перетворили сіру стіну на чудову арт-композицію, додавши похмурому паркану яскравих фарб.